14 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в місті Золочів на вулиці Об'їзна на озері лебедь заплутався в рибальській сітці та не може самостійно вибратись. Про подію повідомили чоловіки, що саме рибалили з берега. Але так як самого човна в них не було, чоловіки звернулися за допомогою до рятувальників. До місця події було направлено рятувальників міста Золочів. Прибувши на місце події, рятувальники за допомогою човна витягли птаха на берег. У лебедя рибальською сіткою були заплутані лапи та крила. Тож рятувальники вже на березі обрізали сітку та вивільнили птаха.